Одружився на Оксані і вже 20 років живе нормальним людським життям. Привіт, Кен! Привіт, Оксана! Ти де був, полудурок? Я бігав! А чому твоя футболка суха і зовсім не пахне? Тому що я лялька, я не потію! Да-да, не потієш, звісно. Житомирська сім'я, між нами хімія. Я ж це пластик! А я не горда, разом по життю. Я попою вірчу! Блін, засранець, це ж наш весільний танець. Я з собою розведуся! А-а-а-ні, бо на мені ця квартира. До весілля в тебе не було такої одишки. Звісно, бо нам її твої родичі на весілля в порожньому конверті подарували. Ой, Кен, перестань мені устраювати цей свій ляльковий театр. Давай краще скажи, що на вечерю? Коротше, макчикен, кен, туки, іт. Хорошо, будуть котлети. Піде. Іди займайся. Люблю тебе. Хай, Кен! Хай, Барбі! Блін, колишня вернулася. Йолки-палки. Що це робить? Заходь, дверей все одно нема. Театр. Кен, це ти? Щас, секунду. Кен, це ти? Що? Боже, що з тобою сталося? Ти так змінився. Коротше, була ситуація. Заснув я якось біля газової плити. От, температура висока, і пластик почав розбухати. А там на плиті ще, ну, нормальні такі штуки, похавати. Туди, раз, майонезиком, пісня. От, я думаю, це... Це пластик. Ну, я була не права, давай почнемо все спочатку. Я так і знав, що ти приповзеш до мене на цих пластмасових колінцях з поліпропілена. Що там твій хахальок? Дальнобойщик, а? Я 3 роки пропрацювала у нього головою на фаркопі. А потім зрозуміла, що він мене використовує. Тому давай, вертайся зі мною, будемо разом танцювати по казковій Бруківці. Я бачу, ти... Ти, мала, взагалі за новинами не слідкуєш. В Житомирі... З казковою Бруківкою все в порядку. Та чого ти прив'язався до того Житомира? Я просто в Житомирі став чоловіком. Чоловіком 30+. А що таке чоловік 30+? Думав, малолетки ніколи не спитаєте. «30+», ми не ходимо в нічний клуб, бо боїмося почути за спиною дядя Вадім «Здрасте». «30+», коли ми в дитинстві ходили в гості, у нас по-любому був такий п'яний, смішний дядько, який з нами грався. Тепер цей п'яний, смішний дядько – це я. «30+» – це коли твій секс може закінчитися фразою «Зай-зай, встань, по-моєму, судорога ногу взяла». Щоб... Не понять. Вадя, я вибачаюсь, але це не твоя команда. Це що, не Кухарчук? Прикинь. Блін, нас таких паріків не було. Я, коротше, Русь, я хотів показати щось смішне. Вадік, розумієш, найсмішніше, що може показати людям Вадік Новіцький, це його обличчя. Я пропоную стопнути сюжет і дати людям покайфувати декілька секунд. Увага на обличчя.
Це найсмішніше, що я бачив в житті. Повертаємось до сюжету. Давай, повертайся. Вертайся зі мною. Ні. Кен, з ким ти там розмовляєш? Ні з ким. Ховайся, ховайся, ховайся. Короче, скажу, що це малий грався. А чого не в шкафу? Буде і в шкафу, і на дивані. Лиш... Так, з ким ти розмовляєш? Ні з ким. А, добре, а що це за пляма на підлозі у формі лярви? Це малий грався, синулька наш. Сина, йди сюди. Та, мам! Це ти грався? Купиш PlayStation? Ні, зараз нема денег. Ні, мам, ні. Я такими лярвами не граюсь. Ото ти крестьониш. Біжи до себе, Крисьониш. Це треба було назвати так, Крисьониш. Короче, Оксана, зізнаюсь я тобі. Давай. Це Барбі. Вона прийшла мене вертати, а ти казала, ти нікому не нужен, кабан. Вона? Тебе? Вибачте, неправильна інтонація. Батік, вона? Тебе? Кен, вертайся зі мною, бо я завжди буду молода і красива. У мене котлети. А в мене багато лялькових костюмів. Можемо порозважатись. Щось придумаємо. А у мене котлети! Котлети! Ти вже два рази казала котлети. Так я на два дні насмажила б. Це опит. Я нікому не потрібна. Слухай, ну, блін, ну що це ми в цьому Житомирі? Вже якісь animals, ну, звірі чи що? Ні. Боже, бідна лярва. Ну, йди до нас, йди. Лярвисько, сідай, ну. Сідай. Ми тобі в Житомирі такого жениха найдем, капець, не одіб'єшся. Да, тому що Житомир – це місто пар. Яких пар? Пар носків. В Житомирі кожен має свою пару. Але Кен повинен бути з Барбі, ну то ж так прийнято. Боже, куколка моя, як то кажуть, правила дорожнього руху створені для того, щоб їх порушувати. Ні, так не кажуть. Ну смисл той же? Ні, не той же. Ліна, вона зрозуміла. А я не зрозуміла. Коротше, я придумала. Зведемо її з нашим кумом. О, блін, я ж забув вам розказати. Коротше, в мене кум такий опенгеймер. Він, коротше, коли курить, два села бачить. Я зараз йому позвоню рукою. Алло. Алло. Кум, ти де? Так я вже у вас. Оп. Привіт, Кен. Привіт. Привіт, Оксаночка. Привіт. Дядя Опенгеймер, дядя Опенгеймер. Привіт, малий, привіт. Секундочку. Кен, ти хіба нічого не помічаєш? Це не твій син. Це син Опенгеймера. А ти не кукла. Ти куколт. Ти що думаєш, я не знав чи що? Що це не мій син, а син Опенгеймера. Я ж її з прицепом взяв в Житомирі. А в Житомирі це називається меценатство. А я подружився з чоловіком своєї колишньої, щоб не платити аліменти. В Житомирі це називається падлюка. Так? А я з самого початку казала, що я не горда. В Житомирі це називається дура тупоривська. Це нормально. А
я вирішила замутити з Опенгеймером і взагалі залишаюсь з вами. А як це називається у Житомирі? В Житомирі це називається кума. Тепер ми одна сім'я. Так. Житомир – це маленька Швеція. Так ніхто не каже. Смисл той же. Житомирська сім'я, тепер ми кума-я. Ми дві ляльки, а ми колишні. Що це за кума, щоб під кумами не була? А хто під кумом, то під кума. Хвати, дивіться, вон. А, хоча. Команда, ого, Вадик Новицький, увага на обличчя, дякую. Давай не стоя тут, як дома, це мій Житомир, це наш Житомир. Ти є з тих, переконайся в тому, найкраще місто – це Житомир. Не треба їхньої Америки, на респективному... Ого! І лейтенант Вадим Новицький. Лейтенант!